Вітаю! Розглянемо ірраціональні рівняння та нерівності. Ірраціональне рівняння містять змінну x під знаком кореня. Розв'язок буде залежати від парності степеня кореня n. Якщо n не парне, то ми просто підносимо до відповідного степеня n ліву і праву частину рівняння. Якщо n парне, тоді обов'язково треба згадати властивості такого кореня. Корінь парного степеня з деякого виразу це завжди невід'ємне число. Також його можна добувати тільки з невід'ємних чисел. Наприклад, рівняння 1 плюс корінь квадратний з 2х плюс 7 дорівнює x мінус 3. Найперше запишемо ОДЗ. Підкореневий вираз має бути невід'ємним, тобто 2х плюс 7 більше або дорівнює 0, звідки х більше або дорівнює мінус 7 других. Тепер можна переписати рівняння так, щоб корінь був у правій частині рівняння. Використаємо другу властивість кореня та запишемо це як систему. Друга умова х більше або дорівнює 4 містить область допустимих значень х більше або дорівнює мінус 7 других. Тому можна записати систему як x мінус 4 більше або дорівнює 0. Корінь квадратний від 2х плюс 7, піднесений до квадрату, дорівнює x мінус 4 у квадраті. Коли розв'яжемо квадратне рівняння, що стоїть у системі, отримуємо два корені. Х дорівнює 9 та х дорівнює 1. Другий корінь не задовільняє першу умову х більше або дорівнює 4. Тому у відповідь треба записати, що корінь цього рівняння х дорівнює 9. Коли маємо непарний степінь, підносимо обидві частини до цього степеня. Коли ж парний степінь, записуємо ОДЗ. Вказуємо, що корінь завжди набуває додатних значень. Підносимо обидві частини до степеня. Такі самі умови накладаються і на ірраціональні нерівності, але для них важливий ще і знак самої нерівності. Розглянемо основні види нерівності на прикладі корення квадратного. Перший приклад: квадратний корінь з 2х плюс 9 строго менше за 3 мінус х. Ми не знаємо, який вираз стоїть у лівій частині, оскільки він містить змінно х. Він може бути як додатним, так і від'ємним. Але квадратний корінь не може набувати від'ємних значень, тому при 3 мінус х менше за 0 нерівність розв'язків немає. Виходить, що 3 мінус х має бути строго більшим за 0. Але під квадратним коренем не може стояти від'ємне число. Тобто хси можуть набувати лише тих значень, для яких 2х плюс 9 більше або дорівнює нулю. Це і є ОДЗ заданої нерівності. Можна записати нерівність як систему. Щоб позбутися квадратного корення у останньому виразі, піднесемо обидві частини до квадрату. А чому не можна було одразу піднести і праву, і ліву частину до квадрата? Річ у тім, що потрібно зважати на властивості корення парного степеня. Тому що без врахування цього, перехід від початкового рівняння до останнього не буде рівносильним. Запишемо перехід від нерівності до системи в загальному вигляді. Він буде справедливим і для нестрогої нерівності. Але знак строгої нерівності у першій та останній умовах зміниться на знак нестрогої нерівності. Перейдемо до іншого прикладу. Корінь квадратний з х квадрат мінус 4х строго більший за мінус 3. На відміну від попереднього прикладу, тут знак строго більше. Знову таки, х-3 може бути як додатним, так і від'ємним. Але якщо х-3 строго менше за 0. То корінь квадратний строго більший за від'ємне значення. А коли це справджується? Завжди. Тобто, якщо корінь квадратний існує, то він завжди більший за від'ємне значення. Це можна показати як систему. хміну 3 менше 0, і х у квадраті мінус 4х більше або дорівнює 0. А що як хміну 3 більший або дорівнює 0? Якщо корінь квадратний існує, тобто х квадраті мінус 4х більше або дорівнює 0, тоді і праву, і ліву частину можна сміливо підносити до квадрата. Можна записати як систему. Зауважимо, що перша умова завжди гарантує виконання другої, тому другу умову опускають. А тепер поєднаємо дві системи. Невідомо якого ж знаку набуває вираз у лівій частині нерівності, тому ми маємо врахувати два випадки: або він невід'ємний, або строго менший за нуль. Записується це так. Квадратна дужка вказує на виконання першої або другої умови. Фігурна дужка – на те, що обидві умови мають виконуватись одночасно. Тому, коли розглядаємо нерівності у фігурних дужках, шукаємо перетин двох розв'язків, коли у квадратних об'єднання множин розв'язків. Те ж саме буде справедливо і для нестрогої нерівності. Знову таки, знак строгої нерівності треба змінити на знак нестрогої. Ось ми і розглянули основні підходи для розв'язку рівнянь та нерівностей, що містять змінну під знаком корення. Корінь парного степеня і підкореневий вираз це завжди невід'ємні значення. Тому, використовуючи ці дві властивості, можемо розв'язати будь-яке ірраціональне рівняння або нерівність. Для цього треба і праву, і ліву частину піднести до степеня, в якому стоїть корінь. Що ж, на сьогодні все, до зустрічі наступного разу.